Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже важливою інформацією для багатьох українців, які зараз перебувають на території Польщі. І це стосується продовжених документів. Але не тих документів, як віза, карта побиту чи безвіз. Ми про це вже обговорювали. Але, наприклад, у вас закінчився паспорт, і ви його продовжили. Або виникають питання щодо вписаних дітей в паспорта. Чи такі документи нормально проходять кордон? Чи людей з такими документами пропускають на кордоні, а особливо Страж Гранічна, польська сторона? У мене є відповідь від Стражі Гранічної щодо цих двох питань, і я рекомендую вам додивитися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і зробіть репост, щоб більше людей про це дізналося. І якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу, де можна задати питання про Польщу, про перетин кордону і отримувати на неї відповідь. Отже, два питання. Чи можна перетинати кордон з продовженими паспортами? Тобто ви їх продовжили на території Польщі, не зробили новий, а продовжили. І чи можна перетинати з паспортами, в яких вписані діти, і з тими дітьми перетинати кордон? Що відповіла на це Страж Гранічна в письмовому вигляді? Вони говорять, що ми підтримуємо і дозволяємо так перетинати кордон. Тобто якщо у вас офіційно продовжений закордонний паспорт, не новий, то ви зможете перетнути кордон. Якщо ваші діти вписані в закордонний паспорт, ви також зможете перетнути кордон. Але треба йти до того, щоб зробити собі нормальні, повноцінні, діючі документи, щоб потім в дальнішому не було ніяких проблем. Так відповідає Страж Гранічна. Ми робимо висновок, що так, пропускають, без проблем пропускають, але потрібно при можливості зробити собі закордонні діючі нові паспорти або дітям зробити також діючі нові паспорти, що також можливо як на території України, так і на території Польщі. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас це було корисним і цікавим. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, залишайте коментарі в підтримку цього відео. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу!